Удар по тилу. 6 ракет російські окупанти випустили по Львову. Внаслідок потужних вибухів поранені 5 людей, а ракети влучили по нафтобазі та заводу оборонних галузі. Однак мер міста запевнив, що на заводі не було потужностей чи майна армії, бо до 25 лютого всі потужності оборонного комплексу із міста було вивезено. Постраждала школа та дитячий садок, які розташовані поруч. Від удару там повилітали вікна. Крім того, мер міста підкреслив, що російські окупанти запустили ракети із тимчасово окупованого Севастополя. Ми не знаємо, якою є наступна ціль російських ракет, які сьогодні вилітали з міста Севастополь, і які сьогодні дуже багато разів влучали не тільки у Львів, але в інші об'єкти в нашій країні. Ми всі в однаковій ситуації. Чим скоріше ми отримуємо якісну зброю і системи противоракетної оборони, тим більш безпечними будуть наші міста і громадяни, і ви в тому числі. В командуванні повітряних сил Збройних сил України також закликали якнайшвидше передати Україні сучасні зенітні ракетні комплекси західного виробництва, а також літаки F-15, F-16 чи F-18. Вони впевнені, авіаудар був посланням до президента США Джо Байдена, який саме в той час виступав у Варшаві та засудив російську агресію. Американці разом із українцями, ми вас підтримуємо. А меседж мій для Європи такий, що це нова боротьба за свободу вже існує. І це вперше Європа повинна припинити свою залежність від традиційного палива Росії. Станом на ранок 27 березня працівники ДСНС змогли ліквідувати пожежу на території одного з промислових підприємств із зберіганням пального.